вам подякувати за ваш героїчний вчинок, за врятоване дитяче життя. І Сергій Леонідович, якщо б побільше було таких чоловіків, які наважуються на такі вчинки, то більше таких новин, гарних, цікавих і позитивних, висвітлювала б служба порятунку. Від щирого серця прийміть від нас подяку. Одна з жінок почала кричати, що хлопчика зносить на матраці просто у море. Миттєво спрацювала якась реакція. Просто кинувся у воду, потім його б ще далі занесло. Доплив, ухопив за матрац. Одне прохання лише було, щоб тільки з матрацу не стрибав, оскільки потопаючого важче рятувати, ніж людину на матраці. Потім курсували до берега. Витягнув на берег. Дитина, звісно, сильно злякалась. Головне – батьків попереджувати. Якщо ви приїхали з дитиною, за нею треба хоча б наглядати. Не вміє плавати, так нічого її на матрац садити. Навіть на цих матрацах написано, що вони мають властивість упливати. Ось так і вийшло цього разу. На матрацах написано, що матраци мають свойство упливати. Ось так і побачилося.